пригадайте, будь ласка, стрес – це у нас завжди реакція емоційна? Чи буває пов'язано, що наше тіло туди включається? Як ви думаєте? Буває завмирає. Завмирає тіло. Дуже дякую. І окрім того, що воно ще замирає, які ще у нас можуть бути тілесні реакції? Побігти. Побігти кудись. Що відразу з нашим тілом? Тремтіння. Дякую. Серцебиття. Серцебиття. Так. Пульс. Ми сьогодні з вами розглянемо багато практичних технік. Теорії у нас буде зовсім мало. Ми з вами дорослі люди, нам не потрібно писати конспект, нам потрібно використовувати те, що ми з вами будемо робити. І я зараз пропоную всім нам зробити таку невеличку практичну вправу. Дякую за ваші коментарі. Дійсно, тоді, коли у нас є тремтіння, нам в цей час не потрібно навпаки себе заспокоїти. Нам потрібно допомогти зняти цю напругу. Я попрошу зараз всіх вас, станьте, будь ласка, всі, відкладіть ручки, олівці, телефони і